Провідні стоматологи першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова безкоштовно полікували зуби військовослужбовцям Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади. Чим зумовлена акція, дізнавалася Наталія Михайлієва. Перший добровольчий мобільний шпиталь розпочав свою діяльність в Україні у 2014 році. Це найбільший на сьогодні недержавний медичний проект, що діє в зоні АТО. За час існування організації через руки медиків-добровольців пройшло більше 5 тисяч потерпілих. Нині перший добровольчий мобільний шпиталь розширив свою діяльність. Відтепер вона здійснюватиметься і в мирних регіонах. На сьогодні, за прохання полковника Баранова, керівника цієї частини, привезли стоматологів, наших стоматологів з Києва, щоб вони поремонтували зуби бійцям, бо з болем в зубах працювати і воювати важко. Сподіваюся, що сьогодні, можливо, завтра, якщо потрібно, зуби будуть так же міцні, як артилерія. Усі послуги медпрацівників першого добровольчого мобільного шпиталю фінансуються добровільними внесками українців. Тож тернопільські військові за високопрофесійні стоматологічні послуги не заплатили жодної копійки. Керівництво ж області взяло на себе організаційні моменти. Дана акція вона є таким фактом нової якості українського суспільства, тому що мобільний шпиталь, який є дійсно одним з найбільших проєктів волонтерських, де об'єднані медики і гуманітарні волонтери. Тому для нас це такий важливий крок, що до нас вони приїхали. Це є проявом того, що фактично підтвердженням того, що наша 44-та частина – одна із найбоєздатніших частин на фронті. І паралельно на ротаціях солдати повертаються сюди, їм підтримка потрібна тут. І тут дуже важливо, що цей проєкт він є народним проєктом. І саме через нього солдати відчувають підтримку людей, підтримку волонтерів. Це, я думаю, що надихає їх на майбутні подвиги і на перемогу. А ми від обласної державної адміністрації організаційно будемо підтримувати всі позиції, які будуть потрібні. Особливо можливості безкоштовно полікувати зуби зраділи солдати. Хлопці кажуть, що стоматпослуги їм не по кишені, тому більшість мовчки терпить біль. Не на камеру зізнаються, що страх перед відвідуванням стоматолога притаманий і військовим. Дуже багато військовослужбовців потребують і протезування, і лікування зубів, як тут, так і в зоні проведення антитерористичної операції. Тому ця допомога волонтерської організації є для нас надзвичайно корисною і важливою. Коли останній раз були на прийомі стоматолога? Около рік десь назад. Рік. Чому вирішили саме зараз? Зуб заболів. Солдату срочної служби – це не по карману наші врачі, які зараз в городі працюють. Це просто не по карману. За наші 172 гривні. І мабуть, все. І, мабуть, зручно ще на місці. Так, і це зручно ще на місці. Ну, взагалі, говоря, потребності нет, но провериться так, поскольку полгода вже не провірявся, стоїть посмотреть, все ли в порядку. Полікувавши зуби, військові 44-ї окремої артилерійської бригади висловили щиру вдячність медикам першого добровольчого мобільного шпиталю та пообіцяли гідно нести свою службу відтепер, не відволікаючись на надокучливий зубний біль.